На теренах Закарпаття активно реалізовують проєкт «Віднова» – національної програми залучення молоді до відновлення України. Сьогодні працюють над облаштуванням молодіжного простору у місті Свалява. Локацію обрали популярну серед молоді – приміщення районної бібліотеки. Свалявського району. Ідея зробити тут молодіжний хаб та культурний центр виникла у 2019 році, тоді, коли ми зрозуміли, що є необхідність у організації місця для проведення дозвілля молоді, їхнє навчання та й, власне, розвитку. Дане приміщення, воно є унікальне, будівля нетипова, і є сенс її відновити і зробити, зберегти її в самобутньому вигляді. Власне, ми зв'язалися з колегами з Ужгороду, це громадська організація «Простір молоді», давно і просили, що якщо буде можливість включити нас там в якусь мережу або проект по молодіжних хабах, ми б дуже хотіли долучитися. На подвір'ї та у будівлі активні молоді люди з усієї України працюють вже близько тижня. Роботи на завершальному етапі, каже координаторка проєкту. Проект має назву «Віднова.UA». Він реалізовується за підтримки програми розвитку ООН, за підтримки Всеукраїнського молодіжного центру, Міністерства молоді та спорту України, і його імплементовує громадська організація «Простір молоді». Ми створюємо молодіжний простір шляхом об'єднання 30 молодих людей з усієї України. Ми протягом 5 днів приїхали в Сваляву і на базі Свалявської дитячої бібліотеки робимо на першому поверсі такий молодіжний простір. Ініціативні, творчі, цілеспрямовані, сміливі – все це про волонтерів, які залишили позаду купу справ та об'єдналися заради спільної мети. Взагалі перший простір такий буде для молоді. Я вважаю, що це неабияк необхідно зараз цей час, щоб молодь не виїжджала, тому що це величезна проблема. І до 24 лютого була це відтік робочої там сили взагалі, молодих розумів. Тому це буде спонукати людей залишатися, щось розвивати, робити тут. Також ви знаєте, що багато приїжджих людей зараз. Можливо, це буде для них як місце, де вони будуть думками тут, в іншому місці. Ремонт зробили косметичний. Головним завданням було створити затишок та обладнати приміщення необхідними меблями. Загалом – створити комфорт. Усі учасники – це аматори, вони не є професійні будівельники, тому ми робили такі легкі косметичні ремонтні роботи, десь щось мили, десь щось підмалювали, десь щось полатали під наглядом професійного майстра. Молодь Свалявщини давно потребувала такого простору і нарешті мрія здійснилася. Маємо нагоду зовсім незабаром відкрити молодіжний простір, де, власне, і почне гуртуватися свалявська молодь. Вони почнуть, напевно, об'єднуватися навколо своїх ідей, навколо тих ідей, які покращать їхню громаду та їхнє місто. У рамках реалізації проєкту облаштують 25 просторів для молоді на теренах України, 3 з яких – на Закарпатті.